Для понад 109 тисяч учнів області розпочався навчальний рік. Перший урок у 24-й школі Тернополя провели в укритті. Вперше в школах Тернопільщини вимірюють рівень радіоактивних газів. Це гази, які у великій концентрації можуть призвести до раку легень. Лісництво Тернопільщини заготовляють дрова для підприємств і жителів громад. Цьогоріч за ними звертаються більше людей, ніж у попередні роки. На подвір'ї 24-ї школи Тернополя учні перших, 9-х і 11-х класів, вчителі та батьки школярів. Під час шкільної лінійки 11-класники на полотні вишивають герб України. Це робить і Карина Сопотницька. Це, так скажемо, наша прекрасна цього свята, тому я вирішила доєднатися. Тризуб для мене означає вільність і незламність. Це герб нашої країни, як на мене. Дзвонить у шкільний дзвінок першокласниця Евеліна Якубовська. Її на плечі несе брат, 11-класник Тарас. Мені дуже приємно, що я зробила сама той дзвінок. 10 років пішло, ти скоро і навіть не замітив. І надію, що останній рік прийде дуже незабутньо і суперово. І хочу побажати своїй сестрі, щоб її школа також була дуже хороша, щоб вона гарно вчилася і все в неї було добре. Цьогоріч у 24-й школі навчатимуться майже 1700 учнів, розповідає директор Ігор Каразія. За його словами, навчання буде змішаним. Наше сховище може одночасно забезпечити безпеку для порядку 500 учнів, тому ми умовно всіх дітей нашої школи поділили на три частинки. Тобто початкова школа вона піде у першу зміну з 8:30 до 12:00. Далі з 12:00 години будуть навчатися 5 і 11 класи, але не в повному складі, а по половинці, по групі і через день. Понеділок перша група, вівторок друга і так далі. Перший урок для 11-го В-класу відбувається в шкільному укритті. За словами класної керівниці Ірини Боднарчук, планували його провести саме тут, але не думали, що в цей час насправді лунатиме сигнал повітряної тривоги. Дивіться, зараз сирена, а за законами сьогодення нашого такого реального життя, ми зобов'язані зупинити урок і дітей відвести в безпечне місце, тобто в укриття. І я вирішила, що для дітей це буде найактуальніше провести цей перший урок в тому місці, яке для них буде просто місцем затишку безпеки. Розпочинають навчання у всіх школах Тернопільщини з уроку мужності. Його для 11-класників 24-ї школи проводить учасник російсько-української війни на псевдо-сірий. Чоловік воює з 2014 року. Раз ми тут сьогодні говоримо про мужність, я скажу одну таку приказку, якою ми користуємося як розвідка, ми користуємося на війні. Удача любить хоробрих. Тобто, якщо ти відкинув всі свої страхи і пішов робити щось, удача буде завжди з тобою. На перший урок в 11-му В-класі прийшли всі 30 учнів. Один із них – Сергій Боровицький. Розповідає, до Тернополя переїхав з Маріуполя 5 місяців тому. 10-й клас також закінчив у цій школі. Мені тут подобається. Я не відчуваю тут якогось дискомфорту. І тут добре. Порівняно з Маріуполем, Тернопіль трішки маленький город, але тут тихо, спокійно. Зазначу, цьогоріч очне навчання розпочали в 314 школах Тернопільщини із 699, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, форма навчання в закладі залежить від наявності укриття. За словами Ольги Хоми, до першого класу цьогоріч зарахували 9400 учнів. Це на 900 учнів менше, ніж торік. Загалом же в області навчатимуться 109400 учнів. 2043 з них – це діти переселенці. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За 5 тисяч доларів хабара затримали заступника керівника обласного управління Державної податкової служби та його посередника. Про це розповіла речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, підозрюваний вимагав грошей в підприємця. За це обіцяв виключити підприємство з категорії ризикових платників податків. Податківця та його посередника затримали, а гроші, які підозрювані встигли поділити між собою, вилучили, каже Леся Гурецька. Зараз вирішують питання про оголошення підозри та обрання запобіжного заходу.
Розслідуватимуть цю справу працівники Львівського територіального підрозділу Державного бюро розслідувань. Її відкрили за третьою частиною 368 статті Кримінального кодексу. Це удержання службовою особою неправомірної вигоди у великому розмірі. Стаття передбачає ув'язнення від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади, а також конфіскацію майна. Поки ведеться розслідування, обласне управління Державної податкової служби цю ситуацію не коментуватиме, розповіла речниця Наталя Сорока. Голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Верховної Ради Данило Гетманцев на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що вимагатиме від Державної податкової служби кадрового перезавантаження всього керівного складу Тернопільського обласного управління ДПС. Адже, за словами Гетманцева, злочин не міг вчинятися без відома керівництва області. Фахівці Центру контролю та профілактики хвороб перевіряють приміщення шкіл. Досліджують активність радону та торону. Це радіоактивні гази, які у великій концентрації можуть призвести до раку легень, розповідає лікар з радіаційної гігієни Володимир Пасєка. За його словами, вони можуть накопичуватися в підвалі та на першому поверсі будівлі. Зараз лікарі проводять дослідження у класі Зборівської гімназії. Зараз набирається показник, це буквально займає декілька секунд, і ми можемо, в принципі, подивитись, чи при нормі у нас 0,26 мікрозіверта на годину, це потужність поглинуваної дози в приміщеннях допустима. У нас зараз в класі ми фіксуємо потужність поглинуваної дози, ну, а потім вже буде комп'ютер ціленаправленно перераховувати показники по радону і тарону, які є в приміщеннях. Далі йдуть у підвал. Поки фахівці встановлюють обладнання, директорка гімназії Ярослава Ковбасюк показує укриття. Розповідає, воно розраховане на 110 людей. У гімназії майже 200 учнів та працівників, тому цього року будуть навчатися за змішаною системою. Тут я можу вам показати, знаходиться наша інтелектуальна кімната, в якій будуть знаходитися учні 11 і 5 класів. Тут проведено Wi-Fi. На зимовий період в нас тут є додаткове опалення встановлено. А тут також знаходиться така кімнатка, де діти можуть перебувати до 20 осіб. І тут ми облаштували коридор для тимчасового перебування учнів. В нас тут є туалет, ми маємо рукомийники, запаси води, аптечку, все підготовлено. В укритті є вентиляція та два аварійних виходи. Через них можна провітрювати приміщення, щоб не накопичувався радон. За словами Володимира Пасєки, радіоактивні гази підіймаються з ґрунту. При малій концентрації вони не становлять небезпеки. При дуже високих концентраціях, її там більше 300 бекерель на метр кубічний складає в деяких приміщеннях, якщо людина на постійній основі знаходиться в таких приміщеннях, на протязі 10 років може розвинутися рак легень. Дослідження проводять за допомогою радонометра. Цей прилад отримали цього року, каже Володимир Пасєка. Він методом прокачки повітря через об'єм камери цього повітря проводить визначення іонізації цього повітря за рахунок оцих двох інертних газів – це тарон і радон. Після того, як прокачка ця іде, внутрішній детектор визначає оці параметри об'ємної активності в метрі кубічному повітрі, фіксуючи кожен окремо результат. Потім цей прилад для простежуваності вимірювань підключається до комп'ютера, який іде в комплекті до того приладу, і програмка перераховує. Такий прилад коштує приблизно 20 тисяч доларів, каже чоловік. Гроші на нього дала Тернопільська міська рада. Раніше таких досліджень в області не проводили, оскільки не було потреби довго перебувати в підвалах, розповідає лікар. Ми даємо попередньо рекомендації по протирадонним заходам. Це перше, це є активне провітрювання, це облаштування, як правило, тих укриттів, які знаходяться або в цокольних приміщеннях, або в підвалах, системи механічної примусової вентиляції. Щоб провести вимірювання в одному приміщенні, потрібно приблизно 45 хвилин, каже чоловік. Так, за день можуть обстежити 4 або 5 навчальних закладів. Фахівці використовують ще один прилад – дозиметр-радіометр. Ним вимірюють потужність поглиненої дози гамма-випромінювання. Прилад показує, що в цьому приміщенні радіація в межах норми. Загалом у Зборівській громаді 18 навчальних закладів, розповів голова громади Руслан Максимів. За його словами, у трьох немає укриттів, тому діти будуть навчатися дистанційно. У решті шкіл буде змішана форма навчання. Це перша сума була виділена 350 тисяч. Відповідно, звичайно, цих коштів було замало.
Тому що коли от недавно складалися протоколи по перевірці відповідно даних укриттів, були деякі уточнення в законодавстві, тому що десь потрібно було витяжку придбати, десь потрібно було облаштувати санвузли. Тому буквально минулого тижня ми також провели виконавчий комітет, де додатково виділили ще 300 тисяч на облаштування даних укриттів. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Василь Ботнар з Конюхів Козівської громади йде до лісництва, аби замовити собі дрова на цю зиму. Каже, має газове опалення, але вирішив запастися і дровами. Прошу, присідайте, пишіть заяву, давайте свої персональні дані. Дякую. Для опалення власної будівлі нам треба хоч коло 10 кубів на зиму. Цього року, в зв'язку з війною, мусимо купляти дрова, бо ніхто не знає, як воно може обернутися. Може відключити газ, може статися аварія, може прилетіти ракета. У лісі неподалік заготовляють деревину. Цій посадці приблизно 70 років, каже лісничий Володимир Павлишин. Розповідає, вирощували її спеціально під заготівлю. Зрізане дерево ділять на частини. Верхівка буде для домашнього використання, а стовбур для підприємств, каже помічник лісничого Іван Кореляк. Зараз ми відрізаємо два куска по 4 метри, то будуть дрова ПВ, а тоді піде третя група дрова непромислові, котрі забере той чоловік, що написав заяву в лісництві. Далі деревину вантажать та відвозять замовнику. Лісничий Володимир Павлишин каже, цьогоріч за дровами звертаються більше людей, ніж у попередні роки. Попит того року збільшився, особливо на однометрові дрова для населення, тому що люди переживають зараз такий складний воєнний час і заготовляють дрова, не знають, що буде з нами взимку. Так що люди звертаються. Сьогодні вже, як ви бачили, з самого ранку було вже троє людей, які виписували дрова для опалення своїх домів. Наше лісництво заготовляє в середньому 5 тисяч кубів. У нас такий доведений план по лісництву. За рік 3,5 тисячі головного користування і 1,5 тисячі бюджету. В основному в бюджетних рубок то ми реалізуємо дрова для населення і також для підприємців, хто має заключені з нами там лоти, контракти. То ми вже виконали, одним словом, 3 четвертих нашого річного плану. Тобто лишився ще у нас один квартал. І думаємо виконати і перевиконати. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Тернополі біля дамби Ставу змінюють правила кругового руху. Тепер головна дорога на кільці і автомобілі, які рухаються по колу, мають перевагу. Зміни запровадять завтра, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, на цій ділянці дороги замінили верхній шар асфальту та встановили нові знаки. 28 серпня 2017 року закон України, внесено зміни в закон України про дорожній рух, де передбачається кільцевий рух головним, так як є практично в всьому світі. На даний час дана схема впроваджена практично, нам залишилося тільки нанести дорожню розмітку. І завтра розчехлимо всі знаки, знаки вже всі виставлені. З усіх сторін попереджують знаки «Увага! Зміна організації дорожнього руху». Ми дали технічну полосу так званий «Фартур». Зробили два острівки безпеки і поміняли верхній шар дорожнього одягу в самих гірших ділянках. Роботи ще не завершили, каже Олег Вітик, тому витрат поки не підрахували. У Ланівцях виявили сказ у свійської тварини. Про це сьогодні під час засідання Державної надзвичайної протиепізіотичної комісії повідомив начальник Лановецького управління Держпродспоживслужби Олександр Міняйло. За його словами, інфікованою була корова. Збудник сказу в тварини підтвердили лабораторно 28 серпня. Що почалось? Тварина відмовилася від корму. Відповідно, пропав удій, ознаки порушення травлення і пригнічні, то на початках. Потім буквально до доби появляється слинотеча і беззупинне ревіння. Агресія, тварина падала, вставала, головою впиралася в ґрунт. І, скажімо, в такому стані вона і то на третю добу вона загинула.
Олександр Міняйло каже, ймовірно, свійська тварина заразилася сказом від рудої лисиці. Контактними особами, за його словами, є 4 людини. Їх провакцинували. Епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев розповів, скільки людей цього року контактували з хворими на сказ тваринами. Станом на 30.08 в області зареєстровано 14 випадків сказу серед тварин. Я маю на увазі тварин, від яких постраждали люди. І таких постраждалих людей 20. Ну, чому звучить Лановецький район? Тому що, на жаль, третина всіх подій, пов'язаних зі сказом тварин, і приблизно половина всіх подій, які вимагають певних заходів стосовно людей, на рівні 47%, це стосується Лановецької ОТГ. Володимир Паничев розповідає, лікування контактних осіб фінансує держава. На сьогодні закладами охорони здоров'я з метою такого лікування профілактичного використано 1 мільйон 710 тисяч гривень. А якщо рахувати з гуманітарною допомогою, то це вже 2 мільйони 100. Можна очікувати, що до кінця року ці витрати зростуть. Загалом за 8 місяців цього року на Лановаччині зареєстрували 4 випадки сказу, розповів начальник обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Рогальський. Сьогодні рішення було прийнято, щоб єгерська служба контролювала кількість лисиць, популяції лисиць, яка на сьогодні зросла в зв'язку з тим, що не було проведено санітарного відстрілу в кінці лютого, оскільки почався воєнний стан, почалася війна. І полювання зараз заборонено, і, власне, відстріл тих тварин, які, ймовірно, можуть переносити сказ і хворіти на це захворювання. І друге доручення – це посилити роботу серед ОТГ, органів місцевого самоврядування, для того, щоб сконтактуватися з місцевим населенням і активізувати роботу по вакцинації тварин, які є у домашньому господарстві. Ігор Рогальський каже, щоб запобігти поширенню сказу, людям рекомендують вакцинувати домашніх тварин. Це можна зробити безкоштовно у ветеринарних службах області. На сьогодні, за словами Ігоря Рогальського, вакцин є достатньо. У 252 жителів Тернопільщини підтвердили COVID-19 за минулу добу. Про це розповів епідеміолог обласного центру контролю хвороб Володимир Паничев. За його словами, це на 85 випадків більше, ніж попередньої доби. Також, каже Володимир Паничев, вчора в області від ускладнень ковіду померла одна людина. Протягом останніх тижнів ми спостерігаємо доволі значний підйом захворюваності, і це свідчить про ускладнення епідемічної ситуації. Це проявляється тим, що середньоденна кількість свіжих випадків перевищує 200-250 в щоденному режимі, в той час, коли всередині літа ми за тиждень реєстрували 32-35 випадків. Я думаю, що буквально за декілька день-два і ми перейдемо цей рубіж в 2000 хворих. Епідситуація проявляється ще і в тому, що збільшується кількість підозр. Наприклад, за вчора кількість підозр склала 256, а кількість лабораторно підтверджених випадків за вчора – 252. Володимир Паничев розповідає, під час осінньо-зимового сезону зростає захворюваність не лише на COVID-19, а й на грип та ГРВІ. Тому, каже, потрібно дотримуватися карантинних обмежень. В Україні не скасований так званий карантин щодо ковіду. І не дивлячись на те, що багато заходів носять рекомендаційний характер, я все-таки вважаю, що ми маємо дослухатися до цих рекомендацій і виконати перше – це різко збільшити число людей, що вакцинуються. Рівень вакцинації має бути достатнім для запобігання критичному розвитку епідемії. Ми маємо повернутися до маскового режиму і маємо повернутися до обмеження масових заходів.